вчора на форумі, де висували кандидатом президенти Порошенка на другий термін, дніпровський мер Філатов виступив із хвалебними одами. І тільки один чоловік, ім'я ви його знаєте, поділився властю, повноваженнями з людьми. Його фамілія Порошенко. Ну що не зробиш, аби не потрапити у в'язницю? Ну лизнув так лизнув. Але ні, ще повністю розповстався ніц перед Порошенком. І я вважаю, от видит Бог, совершенно несправедливо не признавати того, що сьогодні в кожному новому отремонтированому дитячому садику, в кожному новому кілометрі дорог, в кожному новому тролейбусі є частиця заслуг Петра Олексійовича. Нагадаю, що Борис Філатов є фігурантом декількох кримінальних проваджень, в тому числі за розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах, незаконне збагачення. Частина з цих проваджень за моєю заявою.